вечора. В ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У якому стані будинки, що знаходяться поруч з гуртожитком номер 2 Дніпровської політехніки? Марко Ручка розповість. За програмою спільного фінансування у Дніпрі утеплюють та ремонтують будинки, що на балансі ОСББ. У жовтні Україна відзначає День боротьби із раком молочної залози. Корупція – це зло. Під таким гаслом пройшов форум «Антикорупційна столиця». І про це все більш детально. Студентів евакуювали, а мешканці будинків, які розташовані біля гуртожитку Дніпровської політехніки номер 2, живуть та працюють у цій зоні. Нагадаю, 2 тижні тому біля будівлі утворилася яма, яка й могла стати причиною тріщини у стіні. Тоді ж зафіксували зміщення гуртожитку на 1 сантиметр. Близько 200 студентів евакуювали в інші гуртожитки, зокрема в сусідній, перший. Точні причини утворення проваля ще не оприлюднені. Думки ж людей, які працюють і живуть поруч, дізнавався наш Марко Ручка. Наразі заклади та магазини, які прилеглі до аварійного гуртожитку Дніпровської політехніки, зачинені. Але ось ця будівля, що розташована поруч, є гуртожитком тільки для аспірантів. Відкрита. Та навіть на першому поверсі працює перукарня. Мешканці зазначають, що жити безпечно та ніяких тріщин на будівлі немає. Ні, нічого не лякає. По-перше, тут ж проводили забір скважин, тобто все, як це кажуть, адекватно. Ви там був надіятися, що будівлю укріплять, і з нами нічого не буде. А ніяких тріщин немає? Немає. Тут переселили з того здання в наш общежитие, нашого теж так переселили людей. Все нормально. Також вся територія навколо огорожена та на місці чергують правоохоронці. Люди ходять. Робітники. Сюди не заходять, тільки робітники заходять. Тільки ті, хто працює? Тільки ті, хто працює. Територію навколо трішки звузили та відкрили для пішоходів. Але транспорт все ще має об'їжджати. Програма спільного фінансування. За нею у Дніпрі утеплюють та ремонтують будинки. В оновлення житлового фонду інвестують ОСББ та міський бюджет. Що з цього виходить, бачила наша Яна Степаненко. Мешканці будинку по вулиці Виконкомівській, 7, вирішили привести до ладу котельню. Люди кажуть, її не ремонтували відтоді, як звели дім. Написали проєкт та подали його на розгляд до міськради. Там затвердили фінансування практично навпіл. Виявлялося в частих аварійних поломках. Лопались секції, там чугунні секції в котлах, вони лопались. Котли, взагалі-то, імпортні, французькі. Ну, качество нашої води і, ну, дає свої результати, тому виходит раньше. Своїми силами, звісно, дуже було тяжело ремонтувати. Оскільки з'явилася така програма, ми з удовольствием її участвуємо. Потрапив у програму ще один будинок на житловому масиві «Сокіл». Наразі там термомодернізація фасаду. З міського бюджету на реалізацію проєкту отримали близько 900 тисяч гривень. Мешканці переконані, взимку буде комфортно, а коштів за тепло витрачатимуть менше. На цьому не зупинилися, ми на свою частину взяли теплий кредит. И хотим получить еще компенсацию по теплому кредиту. Также мы знаем, что в городском бюджете заложены средства, тоже именно от города по возмещению теплых кредитов. Мы планируем и туда подать заявку, чтобы какую-то компенсацию получить, чтобы максимально снизить нагрузку на жильцов. Цьогоріч на співфінансування ремонтних робіт у будинках ОСББ та ЖБК у міському бюджеті передбачили 38 мільйонів гривень. На ці кошти вже профінансували 353 проєкти. Це ліфти, водогони, тепломережі, встановлюються пластикові вікна для того, щоб зберігати тепло. Ті, хто хоче взяти участь у програмі, мають сплатити не менш ніж 20% від загальної суми проєкту. Решту профінансує міськрада. Наступного року мінімальний відсоток зросте до 30%. Яна Степаненко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
Трагедія на Мандриківській 12 років по тому. У Дніпрі 13 жовтня зібрались люди, аби вшанувати пам'ять 23 загиблих під час вибуху газу, що стався в третьому під'їзді 127-го будинку на вулиці Мандриківська. Наразі на цьому місці храм. Саме до нього і сходять рятувальники, які тиждень під завалами шукали зниклих. Рідні та близькі загиблих, мешканці будинку та просто небайдужі містяни. Жалоба, печаль та спогади, що є трять душу і серце. У Дніпрі відзначили 12-ту річницю Мандриківської трагедії, внаслідок якої загинуло 23 людини, більшість з яких – діти та молодь. Здесь проходила спасательная операция в первые минуты, часы. Много детей прямо катались на открытых рамах, на балконах. Не на балконах, а на блоках, из которых состоит дом. И детей прямо передвигали лестницу. Наши коллеги сидели на лестницах, не складывали лестницы, а переносили их из окна в окно. Наслоднейшее – вытащить тех людей, которые оставались под завалами, спасти их, потому что еще люди были живы. До храму ікони Божої Матері у скорботах і печалях утіх прийшло чимало людей, аби вшанувати пам'ять загиблих у ту чорну суботу. На подвір'ї храму, який звели на місці зруйнованого вибухом під'їзду, рідні, батьки, близькі загиблих, люди, на очах яких все це відбувалося, та просто небайдужі. Коли случилась аварія, ми, працівники територіального центру і управління соціальної захисту, постаралися оказати максимальну допомогу людям, речами, продуктами, всім, чим могли, тим ми допомагали. Це страшно. Страшная трагедия. Хотелось бы, чтобы больше не повторялось никогда это. Эмоции, конечно, переполняют. Тем более здесь похоронен наши знакомые. Нагадаємо, 13 жовтня 2007 року на вулиці Мандриківська через високий тиск газу у повітря злетів третій під'їзд будинку номер 127. Обірвалося життя 23 людей, 12 з них віком від 6 до 20 років. 12 років минуло, однак сотня людей приходять до храму ікони Божої Матері, аби покласти квіти та помолитися за загиблих. Більше 160 сімей було відсилено звідси. Так вийшло, що і я той день теж був тут 12 років назад. Всі, хто міг, надавали свою допомогу. Я хочу відзначити співробітників МЧС, які тут були перші. Важливо пам'ятати, важливо робити висновки, аби ніколи не допустити подібної трагедії, зауважують люди, які так чи інакше причетні до тих страшних подій. Марко Ручка, Костянтин Касар, Open News, телеканал «Відкритий». Боротьба за шкільну територію триває. Суд між представниками 10-ї школи та будівельною фірмою «Промпоставка А» знову перенесли. Сьогодні прокурор Віра Шустова в суді надала нові докази, що доводять, школа отримала землю законно з урахуванням усіх необхідних процедур. Також у фірми «Промпоставка А» з'явився новий адвокат Олена Алістратова, якої на попередніх засіданнях не було. Та сьогодні вона заявила, їй потрібен час для ознайомлення з матеріалами. Результат, що була відхилена апеляційна скарга товариства «Промпоставка» і рішення суду першої інстанції було залишено в силі. Оскільки було, ми вважаємо, достатньо порушень, навіть без тих документів, які надав прокурор у даному судовому засіданні, які свідчать про незаконність дій Дніпропетровської міської ради. Нагадаємо, ще у 2016 році депутати Дніпровської міської ради передали частину шкільної території в оренду приватній компанії. На цій землі компанія «Промпоставка А» планувала звести багатоповерховий будинок. Першими проти цього виступили батьки учнів середньої школи номер 10. Вони звернулися до суду, де в першій інстанції компанія-забудовник програла. У Дніпрі під будівлею ОДА 500 людей мітингували. У День захисника України дніпряни приєдналися до всеукраїнської акції «Ні капітуляції». Учасники заходу висунули свої вимоги до президента України та дали йому місяць, щоб прийняти для себе принципове рішення. Він або збирається в Ростов, або залишається далі виконувати обов'язки гаранта Конституції. Чи готові ми і далі боронити Україну? Так!
Це віче вирізнялося від двох попередніх чіткими вимогами до влади та встановленими строками їх виконання. Люди просять зупинити будь-які розмови і дії, пов'язані з відновленням сполучення з тимчасово окупованими та анексованими територіями, не поновлювати торгівлю на крові, не проводити ніяких дій по Донбасу без урахування звільнення Криму. Та головне – не відводити наші війська з української території. Кожен клаптик землі, наприклад, у Золотому і ще там, де збираються відводити, так? Він политий кров'ю наших солдатів, він оплаканий сльозами матерів, жінок, дітей цих хлопців, які там загинули. Тому ми не маємо права просто здавати нашу територію. І, чесно кажучи, якщо Зеленський спробує все-таки це зробити, то нехай ночувається, йому не бути президентом. Я вперше на вічі. Мене просто, так, це вже починає дратувати. Те, що зараз насправді твориться в нашій країні. Треба шукати вихід, але не здачу території, але не відвід військ, тому що там є капітальні споруди, там є бліндажі, там є окопи, які хлопці своїми руками викопали, вирили для оборони нашої України. І зараз те, що предлагає влада, просто забирати звідти війська, відводити їх в чисте поле, я вважаю, це невірно, це неправильно. Воїни АТО, які у День захисника замість того, щоб святкувати, прийшли під стіни Дніпро-ОДА, теж категорично проти відводу військ. Переживають за місцеве проукраїнське налаштоване населення. Я вважаю, що це відступ. По-друге, я вважаю, що я був саме на тих позиціях в Золотому, якраз і в 14-15 роках. І я знаю тих особисто деяких людей, які навіть нещодавно виходили на вулиці Золотого і казали, що будуть лягати під танки. Я їх особисто знаю, і тому я вважаю, що я разом повинен бути солідарен разом з ними. І ні кроку назад. Учасники вічі ні капітуляції дали президенту місяць, щоб прийняти для себе принципове рішення. Він збирається загравати з Росією далі, чи збирається виконувати обов'язки гаранта Конституції, Верховного головнокомандувача і керівника нашої української держави. На питання, чому місяць, ініціатори акції відповідають, розуміючи державну машину неможливо розвернути за один день. Я хочу, щоб наші кроки, наші вимоги були відповідальними і наші подальші дії для цієї влади були абсолютно прогнозованими. Але до Дня всіх майданів, до 22 листопада, до Дня гідності, свободи і свята архістратига Михайла, в разі влада не почує народ, вона перестане бути владою. Андрій Денисенко наголосив, ніхто не зможе заховатися за Національну гвардію та Нацполіцію, за стіни адміністрації та Банкової, або за брехню про 400 гривень. Мовляв, навіче всі куплені. І у разі, якщо влада не почує народ, вона перестане бути владою, зазначив він. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Корупція – це зло. Під таким гаслом пройшов форум «Антикорупційна столиця» у середмісті Дніпра. Сюди запросили провідних розслідувачів, журналістів та представників Національного антикорупційного бюро України. Організатори форуму впевнені, фальсифікації мають розслідувати не лише правоохоронці, а й пересічні громадяни. Мовляв, стражам порядку потрібна допомога у цій нелегкій справі. Схожий захід вже проходив у Дніпрі під назвою «Валіть, нельзя остаться». Та саме на цьому форумі активно обговорювали антикорупційні розслідування. Ми хочемо поспілкуватися щодо того, які взагалі етапи подальшого розвитку, плани, взагалі бачення, скажімо так, корифеїв, топів антикорупційної діяльності у всеукраїнському рівні. І, власне, поспілкуватися і здати, зрозуміти для себе бачення для територіальної громади міста Дніпра. Національне антикорупційне бюро є співорганізатором даного заходу. І одна із функцій, яка покладена на теруправління, це комунікація з молоддю, ЗМІ, громадськістю і донесення до них про нашу місію і як можливо допомогти нам, і навіть як долучитися до нашої команди. У жовтні Україна відзначає День боротьби із раком молочної залози. Ця хвороба не така страшна, як може здатися на перший погляд. За умови вчасного діагностування її можна вилікувати. Про історію, яка надихає, розкаже наша Христина Малікова.
Щороку в Україні діагностують близько 16 тисяч випадків захворювання на рак молочної залози. Більше тисячі з них у Дніпропетровській області. Тільки за останній рік смертність – 700 жінок. Хвороба підступна і не відразу дає про себе знати. Однак за умови своєчасного діагностування її можна побороти. Виявлення, діагностика, уточнення діагнозу і дальніше ведення пацієнтів з очаговою патологією молочної залози, в частності з злокачественного образования молочных желез. Онкологи, врач-психотерапевт, врач-гинеколог, инструктор лечебной физкультуры. Это те специалисты, которые помогают не только диагностировать заболевание или патологию молочной железы, но и помогают еще справиться женщины с последствиями тяжелейшего лечения. Жінок після лікування не лишають без підтримки. Окрім цього, вони можуть знайти допомогу в мамологічному центрі, де їх підтримують психотерапевт та інструктор ЛФК. У кожної з них своя життєва історія. Лариса сюди привела мама на обстеження. І виявилося, що не даремно. Хотіла, щоб я пройшла таку перевірку, можна так сказати. І я дуже їй благодарна. Вона мій ангел-хранитель. Я хотіла лечить себе косточку на ноге, ну, а прооперировалась именно на рак молочной железы. И вот уже, слава Богу, уже 18-й год я жива, и я радуюсь, что я здесь. Ваше здоров'я насамперед у ваших руках. Бережіть його. Вчасна діагностика врятує ваше життя. Кристина Малькова, Константин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Унікальна методика. На базі акушерського стаціонару лікарні імені Мечникова акушери-гінекологи впроваджують методику, при якій немовля народжується прямо в плодовому міхурі зі збереженням навколоплідних вод. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написала лікар Маргарита Гесь. Суть її в тому, щоб зберегти цілісність плодового міхура, зберегти навколо голівки дитини навколоплідні води, які створюють природний захист найголовніших частин – шиї й голови. Тобто, фактично, центральної нервової системи. Це у багато разів зменшує травматичність і дозволяє в багатьох випадках знизити і уникнути серйозних проблем недоношених малюків. Знижується потреба штучної вентиляції легенів і її тривалості. Зменшується ризик народження з асфіксії та частота розвитку неврологічних ускладнень в ранньому періоді. Гучно, по-родинному, з українськими піснями і танцями в селищі Новопокровка відзначили День села. Як вміють гуляти люди у селі, бачила наша Юлія Черкаська. Щорічно 14 жовтня мешканці Новопокровки відзначають День села. Воно засноване у 18 столітті, має свою історію, традиції та надбання своїх видатних та працьовитих мешканців. А таке свято – гарна нагода зібратися односельчанам разом, згадати минуле, обговорити плани на майбутнє та поділитися здобутками громади. Саме в цей день з'їжджаються до свого рідного куточка. Люди, які тут народилися та виросли, живуть та працюють на благо своєї малої батьківщини. Сподіваємося, що буде життя налагоджуватися, і наші діти, і онуки теж будуть залишатися в селі, що буде наша громада розвиватися, рости, і буде збільшуватися. На декорованій сцені мешканців села чекав святковий концерт. Артисти підготували вокальні та хореографічні композиції. Всіх присутніх радували своїми виступами як вихованці місцевої школи, так і самодіяльні колективи. На дні села я буду танцювати. Весь народ на мене дивиться. І хлопи. Теплі слова подяки мешканцям Новопокровки висловив і голова селищної ради. Побажав громаді й надалі такої згуртованості, яку вони проявили під час організації Дня села. Наголосив, що такі гуляння єднають односельчан. Проте він вдячний не тільки щирій творчій підтримці людей, а й фінансовій від меценатів. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, але основне – це KSG Agro,
керівник Касьянов Сергій Павлович, який допомагає не тільки в святах, але й в інших питаннях, які пов'язані з соціально-економічним розвитком нашого села. Є приклади, де він за кошти підприємства построїв нову котельню. Зараз вони отопляють цю школу, на території якої ми знаходимося. Поки дорослі пускалися в танок під виступи місцевих гуртів, для дітей була організована розважальна програма. Найменшим гостям свята облаштували окрему ігрову зону. Наприкінці урочистої частини усіх бажаючих пригостили справжнім українським кулішем. Юлія Черкаська, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Таким цей день побачила команда «Відкритого». Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Ми з вами зустрінемося вже завтра. Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.